Його переписують і вносять тисячі поправок, але робота стоїть. Депутатська більшість у Верховній Раді сподівається завтра таки ухвалити бюджет. Через розбіжності в проєкті головного кошторису України трибуну в Раді блокують уже другий день. Сьогодні засідання там відкрили на півгодини і одразу закрили, і встигли тільки посвятити депутати новачків. Як усе було, Ольга Симак. Опозиція блокує трибуну від самого ранку. Спікер Володимир Рибак відкриває засідання не в своєму кріслі, а із сесійної зали. Десь з-під балкона для преси. Телекамерам його не дістати. Сьогодні в Раді депутатську присягу складають п'ятеро новообранців. Переможці грудневих довиборів туляться в боковій ложі праворуч. Я запрошую народного депутата України Леоніда Миколаєвича Даценка. Депутатові від батьківщини Леонідові Даценку єдиному вдається твердо зачитати присягу з трибуни. На решту чекає екзекуція крупами. Віктор Пилипишин не наважується пройти крізь опозиційний стрій до трибуни і отримує гречкою. Я прошу Віктор Петрович на трибуну. Присяга. Присягаю на вірність Україні, зобов'язую всіми своїми діями боронити суверенітет, незалежність України, дбати про благо вітчизни. Його однопартієць, бізнесмен Руслан Бадаєв, читає присягу ще швидше, але в нього цілять ще й рисом із пшеницею. Опозиціянти Олег Ляшко та Ігор Мирошниченко перевіряють набої. Контрольний пакет із крупою. Дякую, народний депутат України Бадаєв. Для складання присяги. Коли беруть людей, купують за пакет вартістю 60 гривень, а потім 5 років сидять, обкрадають отут громадян. Я чекав від них набагато гіршого. Тут вони ще дуже себе виховано повели. А у вас які асоціації з гречкою? У мене ніяких. Гарна каша вранці, коли дружина готує. Останнім присягав співочий ректор Михайло Поплавський. Чи то вокал врятував, хтось із депутатів вигукнув йому «заспівай», чи то позапартійність. Але Поплавського до трибуни пустили. Він зізнався, що аж сторопів. Нас б'ють, ми кричаємо. Я вийшов зараз цілий із полю боя. Після того в Раді оголосили півгодину перерву. Керівники фракцій пішли знову домовлятися. Завтра провладна більшість хоче голосувати за державний бюджет. Опозиція документ критикує і обіцяє провалити. Якщо завтра Раду не розблокують, регіонали розглядають варіант виїзного засідання. Якщо наші колеги создадуть какие-то невыносимые условия работы в сессионном зале, тогда мы будем принимать какие-то решения. Всего доброго, до побачення, до завтра, до 10-ї години. Ольга Сима, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.